вітіскоп. І з великим натхненням було організовано весь гран-прі. Величезна кількість розваг для вболівальників, яких зібралося 100 тисяч. Не на всі європейські гонки приходить така юрба. Більше того, навіть в часи, коли Алонсо ставав чемпіоном за Рено, в Іспанії збиралося приблизно стільки ж, можливо, плюс-мінус там 1020. Ми побачили, що є команда, як мінімум вже одна з'явилася, яка здатна в якийсь момент вікенду, навіть на якійсь фазі гонки, конкурувати з «Мерседес» реально. Це команда «Вільямс». Вона підібрала краще налаштування для роботи із найм'якшою гумою «Суперсофт». Вона виграла кваліфікацію. «Мерседесу» довелося попріти обом пілотам, щоб виграти кваліфікацію. Вони цього не зробили. Потім в гонці перший відрізок був за «Вільямс». Деякі схильні вважати, що команда «Вільямс» навіть прогавила перемогу. І прогавила вона її тому, що не найшвидший її пілот був попереду зі старту гонки. Маса молодець, провів чудову кваліфікацію, але він свої найкращі роки часто таке вмів робити. Хороше, найшвидше кваліфікаційне коло. А в гонці його темп був нижчий за темп Валтері Ботаса. І Ботас вийшов вперед в боротьбі із Масою після підстопу. Він вистояв в боротьбі із Хеймлтоном, потім цю боротьбу програв зрештою. Але головне, що він показував вищий темп. Якби на першому відрізку у Ботаса був чистий оперативний простір, була гума «Суперсофт», у нього був би шанс, можливо, якусь перевагу наростити над суперниками з команди «Мерседес». Але я розумію, чому команда «Вільямс» не пішла на це, навіть розуміючи, можливо, що такий варіант реальний. Тому що сказати Масі пропустити Ботаса, це означає, що поховати фактично Масу як командного гравця в «Вільямс» до кінця його кар'єри в цій команді. Ну, а так обігнати просто суперника Ботас не міг, варто було ризикувати, проте напарника це теж не варіант. Перший відрізок, тільки початок гонки. Ну і словом, те, що відбулося в кваліфікації і, в принципі, дало нам результат цієї гонки. Проте головне, що нам показала Австрія, команда Mercedes вже втрачає свою тотальну перевагу. Навіть на такому короткому треку з довгими прямими до них підібралися суперники. Команда Williams була реальним конкурентом на першій половині гоночної дистанції. Вітіскоп. Спортивне відео.